Шестиметровий тризуб і сотні дідухів. Національний рекорд України встановив житель села Зяньківці Дережнянської громади. Фотографує, знімає відео і робить іміджеві ролики про армію. Історія ровесниці Незалежності України, військовослужбовиці ЗСУ. Україна-мати. Марку з такою назвою презентувала «Укрпошта» у Хмельницькому. Скільки коштує аркуш марок та який їхній тираж? Сьогодні у Хмельницькому відбулося покладання квітів до стели героїв на Майдані Незалежності та до пам'ятника Небесній Сотні. В ньому взяло участь близько 50 людей. Через посилені заходи безпеки на День Незалежності заходи відбулись без урочистих промов, розповіла кореспондентка Суспільного з місця події. На подвір'ї сільської школи порається місцевий житель Володимир Таранціца зі своєю донькою і помічниками. Вони готуються підняти з землі кількаметрову металеву конструкцію тризуба, до якої прив'язана сотня дідухів з колосся та польових трав. Донька Ольга розповідає, із колосся ячменю, пшениця, ще вівса, льону, материнки, звіробою, тупірців та лаванди – державний символ власноруч зробив її батько, військовослужбовець на пенсії. Сам збирав трави, сам сушив їх в хаті, вся хата закладена тими травами. Дуже сильно пахне, як десь в хатах якихось, мабуть, знахарок. Так само все закладено цими букетами. Параметри тризуба вимірюють представники Національного реєстру рекордів України і оголошують висновки. Висота державного символу 6 метрів 60 см, ширина 4 метри 4 см. І це рекорд України, каже керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Та вручає майстру і його доньці свідоцтво про встановлення рекорду. Каже, спочатку хотіли віднести тризуб до номінації «Найбільший об'єкт», та коли побачили, передумали. І вирішили номінувати його в категорії «Мистецтво». Він війде в категорію «Мистецтво», враховуючи естетику. За цією роботою величезний колосальний труд. Труд людини, яка своїми руками створила таку красу. Поглянути на таку красу приїхала зі свого села за 5 кілометрів Ніна Андрійчук. Дуже подобається. Чоловіки ще можуть краще зробити, як жінки. До встановлення національного рекорду житель Зяньківців Володимир Таранціца готувався з травня. Він розповідає, тоді почав заготовляти перші трави, висушувати їх, далі збирав колосся для дідухів. А закінчував свій тризуб майстер сьогодні, в день встановлення рекорду. Останній штрих був зроблений сьогодні, в 6-й день ранку. Дов'язував. Доробляв герба. За словами Лани Вєтрової, рекорди в селах і до війни фіксували нечасто, а тепер тим паче, хоча загальна статистика навпаки зросла. Саме під час війни активізувалися рекорди. Просто змінилось, знаєте, стало переформатування категорій. І на перший план вийшли патріотичні рекорди. Як потреба сказати на весь світ, ми є українці. Щоб весь світ почув, що ми є незламна нація. Цього тризуба, каже його автор, хочуть продати за аукціону. Частину грошей віддати вдові в село, на бежули лишилась, на лікарство. Раненому в сусідньому селі, матері солдата загибшого у нас в селі. За скільки саме хотіли б продати, каже, ще не вирішили. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Військовослужбовиця Збройних сил України, капітан Ольга Поворознюк, ровесниця Незалежності України. Зараз вона очолює службу зв'язків з громадськістю військового гарнізону, який дислокується на Хмельниччині, і її сьогоднішня зброя – фотокамера. Про таку камеру вона, розповідає, мріяла давно, а коли отримала втретє президентську стипендію за наукову роботу в галузі біології, купила фотоапарат. Я ніколи не могла подумати тоді, у 2013 році, що через 10 років фотоапарат буде моїм основним інструментом моєї діяльності. Тому що крім вогнепальної зброї, інструментом, з яким я кожен день працюю, це фотоапарат. Інформація – це зброя. Я вважаю, що інформаційна війна відіграє не меншу роль, ніж війна за допомогою вогнепальної зброї. Тому що інформаційна війна, вона націлена на свідомість людей. Це дуже важливо давати правдиву інформацію, на відміну від нашого противника, які тільки фейками і видумками і годують своє населення, яке, на жаль, споживає їхню пропаганду. Я вважаю, що Україна перемагає в інформаційній війні. Ольга показує свої грамоти за перемоги в наукових олімпіадах. Ще шкільних років вона займалася наукою. Всі папу, боже, інше життя, зовсім інше життя. З 6 класу я познайомилася із прекрасним педагогом Зайцевою Тетяною Григорівною, яка мені проявила любов саме до біології. У 8 класі я вперше вийшла на державний рівень, тоді зайняла третє місце. 9, 10, 11 клас я абсолютно перше місце на всеукраїнській олімпіаді займала. В 11 класі представляла Україну на міжнародній олімпіаді в Японії.
Протягом шкільних років двічі зустрічалася із президентом України, тоді ще це був Віктор Ющенко, і отримувала президентську стипендію від нього три роки попідряд. Ольга озвучує одну із тем, за яку отримала президентську стипендію. Двічі була переможцем, його моя тема – дослідження ролі адаптерного протеїну РУК-75 в регулюванні біологічних відповідей клітини хеохромоцитоми щура лінії PC12. Із її слів, коли була студенткою Київського національного університету, працювала в Інституті біохімії Національної академії наук в лабораторії сигнальних механізмів клітини. Та в 2014-му життя змінилося, каже вона. Коли ще чоловік військовий, і коли в 2014 році Росія почала війну проти України, він з перших днів брав участь у ній, був в Луганському аеропорту, дуже важко виходили. Кілька днів не було зв'язку, я дуже важко це все пережила. Коли він повернувся, я ще тоді для себе зрозуміла, що наукова діяльність – це круто, класно, мені подобається, але я хочу бути частиною Збройних сил України. Я поступила на військову кафедру, здобула військову спеціальність і приєдналася до лав Збройних сил України. Жодного моменту не було, що я пожалкувала. Я з гордістю приймаю той факт, що я сьогодні є частиною Збройних сил України. На запитання, чи важко жінці служити в війську, відповідає. Однозначно ні. Я взагалі не відчуваю різниці. В нас в Україні, мені здається, гендерна рівність, і жінка себе на рівні з чоловіком відчуває. До військового життя, каже, звикла швидко Ольга, учасниця бойових дій, молодший брат, прикордонник. Днями повернувся з навчання в Британії. Батько – сапер. Весь минулий рік воював на запорізькому напрямку. Перемога буде за нами. Ольга не тільки фотографує, знімає відео, робить іміджеві ролики про армію та подає суспільству інформацію про свою частину та ЗСУ, і складає фотоальбоми з матеріалів, які перевозять бійці з передової. А тепер у співавторстві з колегами пише художню книгу, яка буде у вільному доступі. Записуємо інтерв'ю із хлопцями. Хлопці приїжджають із виконання завдань, вони розповідають про виконання своїх завдань, де вони були, в яких населених пунктах, що вони робили, про їхні емоції, про їхні переживання, про їхні спілкування із місцевими жителями. Ольга каже, залишиться служити в ЗСУ і після перемоги, бо вважає службу в армії перспективною. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Це реактор-змішувач. Тут саме відбувається магія. Тут варяться маси. Технологиня виробництва органічної косметики в Хмельницькому Анастасія Баландіна робить антицелюлітну рідину. Готовий продукт досліджує на різні показники. Ми її зараз перевіряємо візуально, чи нема там ніяких включень, чи pH, власне, знаходиться в допустимих межах, чи можемо ми її вже далі відправляти на фасування. Під керівництвом Анастасії Баландіної народжується косметика для обличчя, тіла та волосся. Фасовану продукцію відправляють у цех пакування і комплектації. Працівниця цеху Ірина Вінярська наклеює етикетку на кондиціонер для волосся. Має бути все рівно, гарненько і якісно зроблено. Цього року косметичній компанії, зі слів її співзасновника Вадима Пилипчука, виповнюється 8 років. Її колектив складається з понад 70 працівників. Коли ти створюєш в Україні продукт, коли ти створюєш в Україні бренд, від розробки продукту, розробки пакування, левова частина прибутку, вона лишається в економіці. Більшість користувачів хмельницького виробника органічної косметики, розповів Вадим Пилипчук, українці. Знають цей бренд також в Австрії, Великобританії, Ізраїлі, Канаді, Польщі, США, Тайвані та Франції. Співвласник компанії Павло Олейник показує один із косметичних продуктів – антицелюлітний бандаж. Його ми розробили близько 4-5 років назад. Він тоді був досить унікальний. Зараз його трошки почали повторювати, але майже 5 років ми були з ним фактично одні. У руках Вадима Пилипчука пудра з СПФ-захистом. Її підприємець називає цьогорічною новинкою на українському ринку. За складом і упаковкою. Там знаходиться СПФ-пудра, тут от таким чином знаходиться пензлик. Якщо це перевернути, пудра якраз відповідно на одне використання, там півграма, попадає на пензлик, через нього просічується і наноситься на обличчя. Через повномасштабне російське вторгнення, каже Вадим Пилипчук, працювати стало важче. Складності в першу чергу пов'язані з ланцюгами постачання. Своєю роботою, розповів підприємець, хочуть наблизити перемогу України і зміцнити її незалежність. Перш за все, наш внесок в незалежність зараз в цей час – це підтримка Збройних сил України. Понад 10 мільйонів ми вже задонатили у виді
касок, плит, тепловізорів, мавіків і так далі. Також є продукт, який ми, власне, розробили, виробляємо, це хімічні термогрілки, які зігрівають наших захисників. Також ми інвестуємо в розробку FPV-дронів, допомагаємо забезпечувати зараз армію. За словами Вадима Пилипчука, компанія продовжить працювати і допомагати ЗСУ. Ми дуже щасливі, що ми маємо ресурс, що ми маємо бізнес, якісь компетенції, тобто ми вкладаємо і гроші, і свої компетенції виробничі, компетенції логістичні, якби все, що можемо, щоб долучитись до перемоги. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Спецпогашення нової марки «Україна-мати» відбулося у Хмельницькому. На марці зображений монумент «Батьківщина-мати», що височіє на Печерських пагорбах Києва, який замість демонтованого радянського герба нині увінчує український тризуб, каже виконувачка обов'язків директора філії Хмельницької дирекції «Укрпошти» Олена Дорошенко. Сьогодні ми в Хмельницькому біля монументу «Віра, надія, любов». Ви бачите на листівках саме ці слова. Ми віримо в ЗСУ, у нас є віра і надія, що буде перемога, і ми зберемося разом в це свято, але з перемогою. Авторка поштового випуску «Україна-мати» – художниця Зінаїда Кубар. На аркуші – 6 марок. Їхній тираж – 600 тисяч екземплярів. Більшу частину накладу продали онлайн, каже Олена Дорошенко. Аркушів ми отримали трохи більше тисячі, це не дуже багато. Одна марка коштує 12 гривень, відповідно аркуш коштує 72 гривні. 15-річний Владислав Куцький переїхав на Майдан Незалежності, щоб побачити спецпогашення нової марки, проштампувати свої і взяти автографи в учасників заходу. З 7 ранку я проснувся, приїхав на главпоштамп. Купив останні марки, купив 2 КПД, це конверт першого дня. З другої сторони розповідається історію про батьківщину мати, про незалежність. За словами Владислава, марки він збирає рік, має майже всі з військової колекції. Русський корабль – все, але з першої серії в мене нема, на жаль, не встиг придбати. Моя бабуся в молоді збирала поштові марки, вона мені показувала великий альбом, мені дуже сподобались вони. І вирішив спробувати взяти одну марку. І мені це дуже зайшло. Презентація чергової поштової марки запланована на 29 серпня. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Нині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною суверенною державою українського народу. Зо всіма сусідніми державами, як то Росія, Польща, Австрія, Румунія, Туреччина та інші, ми хочемо жити в згоді і приязні, але ні одна з них не може втручатися в життя самостійної Української Республіки. Власть у ній буде належати тільки народові України. Четвертий універсал Центральної Ради. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.